Вам сьогодні Бог подарував для нас ще один чудовий сонячний теплий день тут 10 листопада 2020 року. Але ж це також день, коли підводяться підсумки того бігу, який був в Америці, гонка президентська. Також сьогодні дата, коли останній день можна подати на грін-карту, щоб виграти на слідуючий рік. І як оце листя, яке спадає з дерев, закінчило свою місію, мої роздуми про те, як ми проходимо свій час, як ми проходимо свою земну дорогу, як вона закінчиться. Апостол Павло казав, що я біжу не просто, щоб бігти, а я біжу так, щоб отримати нагороду. І в кінці він міг сказати, я біг або дорогу звершив, віру зберіг, а тепер мені готується вінець життя. Коли ангели вивели сім'ю Лота з Содому, то сказали йому, біжи, спасайся, не оглядайся і не зупиняйся. Тому то сьогодні питання, який наш біг? І побажання для всіх нас – бігти так, щоб отримати нагороду. Бажаю всім прекрасного, благословенного дня. Всього вам найкращого.